До жительки Миколаєва, яку звинувачують у колаборантській діяльності, застосовано покарання у вигляді позбавлення права обіймати певні посади або займатися певною діяльністю. Під час розгляду справи 28 жовтня прокурор навів докази підтримки нею в інтернеті у соціальній мережі дій країни-агресорки та її керівника. Обвинувачена повністю визнала свою провину, внаслідок чого прокурор запропонував тимчасово позбавити її певних прав. 31 жовтня суддя Заводського районного суду Миколаєва Жанна Павлова оголосила вирок, в якому повністю врахована пропозиція прокурора. Суд ухвалив Мережко Наталю Володимирівну визнати винуватою у вчиненні кримінального проступку, передбаченого частиною 1 статті 111-1 Кримінального кодексу України, та призначити їй покарання за вказаною статтею у вигляді 10 років позбавлення права займати посади в органах виконавчої влади та місцевого самоврядування.